Привіт, друзі! Я вам покажу ось такий цікавий світшот поло для хлопчика від бренду H&M. Дуже цікава комбінація кольорів та матеріалів, дуже класно та стильно виглядає. В складі у нас 80% бавовни, тому він максимально м'який та приємний на дотик. Маємо супер стильну ось таку стічку, помирається. Довгі зручні рукавчики з трикотажною манжетиками в кінці і класну нашивочку спереду. Давайте ще покажу ззаду. Дуже стильно та актуально. Маємо планочку з будочків біля комірця. Ось так. І всередині ідеально теплення. Ось така легка та суперприємна на дотик різова пачка. Дуже стильно виглядає. Ідеально підійде навіть для школи. Щоб вдало обрати розмір для вашого хлопчика, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблиці розмірів. Тож вдалої вам покупки, друзі!